На Волині новий керівник Державної фіскальної служби. Очолювати регіональне відомство призначили Віталія Думу. Новий посадовець з Львівщини вже встиг побувати першим заступником начальника головного управління ДФС. Згодом керував Західним міжрегіональним територіальним управлінням, котрі займаються розшуком та управлінням корупційними коштами. Також і активами, котрі арештовані у кримінальних провадженнях. Такою діяльністю займався рік до літа 2020 року. Як інформує видання «Наші гроші», Віталій Дума продовжив працювати в управлінні. Втім, на якій посаді – невідомо. Журналісти повідомили, що керівництво цього спеціального органу приховувало інформацію. Чим же далі в управлінні займався Віталій Дума, не повідомили. Ні в телефонній розмові, ні у відповіді на інформаційний запит.